Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російського мільярдера Олексія Кузьмичова, співзасновника Альфа-банку, заарештовано у Франції. Його називають гаманцем Патрушева. Le Monde. Обшуки пройшли у будинку олігарха в Парижі та на його віллі у Сен-Тропі. Газета називає його одним із найвпливовіших людей Росії і зазначає, що він значиться під санкціями ЄС у зв'язку з подіями в Україні. Тепер Патрушеву доведеться домовлятися із Заходом, аби розблокувати свої кошти і рахунки по всій Європі. Втрата грошей означає втрату впливу та фінансування приватної армії. Це не проблема для людини, яка має доступ до держбюджету РФ. Втім, не так все просто і однозначно. Щонайменше 81 російський олігарх фінансує війну Росії в Україні. Низка з них, зокрема Олег Дерипаска, постачає добровольців на фронт. Про це йдеться у розслідуванні видання проєкта та важних історій. 80 олігархів перебувають під санкціями, але лише 14 потрапили під обмеження. У всіх юрисдикціях країн проукраїнської коаліції 34 особи потрапили у санкційний список лише в Україні. Загальна сума відкритих контрактів, які підприємства цих бізнесменів уклали з російським оборонним комплексом за час воєнного конфлікту в Україні 2014-2023 роки, величезна, щонайменше 220 мільярдів рублів або майже 3 мільярди доларів, зазначено у матеріалі. У списку олігархів є, зокрема, Олексій Мордашова, Северсталь, Вагіта Алікперова, Лукойла, Михайло Фрідман, Летван, Роман Абрамович, Мілхаус та Аркадій Ротенберг, Мосто Треста. Більшість з них мовчки постачає російському оборонно-промисловому комплексу величезну кількість товарів і послуг, зокрема тих, що потрібні безпосередньо для створення ракет, бомб і куль, що вбивають мирних українців. Проєкт проаналізував публічні державні контракти, укладені підприємствами, які приватно або повністю належать олігархам з оборонними заводами Міноборони та Росгвардією. Після 2017 року, користуючись змінами у російському законодавстві, Міноборони та військові заводи почали масово закрачувати свої контракти. Зазначимо, компанія російського олігарха Олега Дерипаски «Русал», яка є одним з найбільших у світі виробників алюмінію, набирає на роботу добровольців на війну. Сам Дерипаска перебуває під санкціями, але з компанії їх зняли. Рекрутів влаштовують на роботу у пов'язані з Дерипаскою компанії, зокрема приватні охоронні підприємства. Після цього співробітника підписують договір з Російським міністерством оборони Російської Федерації. Потім дію трудового договору призупиняють, а компанія може виплачувати премії. Найманців відправляють у добровольчий батальйон «Сокол», який фактично є частиною російської армії. Виплати від Міноборони становлять 200 тисяч рублів, а від ПОПа – 100 тисяч. У банківській виписці зазначено безоплатна виплата грошових коштів тому, хто проходить військову службу за контрактом. Добровольців армії окупантів також надають компанія «Нуатек» Леоніда Міхельсона та Геннадія Тимченка, «Моспромбуд» Михайла Гуцерієва та найбільший у Росії забудовник «Пік» Сергія Гордієва. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!